Старовинний замок села Токи під Волочиського району цими вихідними відзначив своє свято. Це був 9-й фестиваль із програми цьогорічних замкових свят Тернопільщини. Завдяки задуму провести тут фестиваль, маловідомий замок, кажуть організатори, ожив. Так і місцеві громади мобілізовуються і радо приймають цю ініціативу, в принципі, долучаються гарно до свят. Ми бачимо, що кожен об'єкт прибирається, і до нього покращується доїзд, покращується інфраструктура. Окрім того, кожне таке свято нагадує людям про ті пам'ятки, які є біля них. Замку села Токий понад 500 років. Колись він був оснащений 3 величезними вежами, а кам'яну скелю, на якій знаходиться споруда, зі всіх сторін омивала річка Збруч. Тож потрапити всередину можна було лише підйомним мостом. Народний депутат Михайло Головко провів тут дитинство. Він добре знає історію фортеці, від якої, на жаль, донині залишилася лише одна вежа. Тож, каже, докладе максимум зусиль, щоб відновити споруду. Залишиться в такому стані, досить як руїни рахуються фортеці Токівської. Ну, звісно, що потрібно буде на державному рівні шукати варіанти, як це все підтримувати, розвивати, відбудовувати. Адже почнемо, кажуть, є така приказка, хто не пам'ятає свою історію, той не має майбутнього. Аби нагадати жителям Тернопільщини, що у нашому краї є таке мальовниче місце, за підтримки Михайла Головка поблизу замку провели грандіозне свято. На гостей чекала насичена концертна програма, народна кухня та лицарські бої. У Токах таке свято вперше, тож місцеві жителі в захваті. Радіють не лише свято, а й тому, що завдяки цьому заходу інфраструктура села поліпшилась. І світло, і дорога. От протягом цього підготування до свята багато дорога з'явилася ближче до села краще. От, ну, досить є плюсів. Звичайно, приємно, і саме основне, що тут саме зацікавили тим, що я тут бачу вперше дуже багато молоді. Аби свято замку запам'яталось гостям фестивалю, для них цього вечора співали відомі українські виконавці, зокрема Володимир Вермінський, гурт «Джазова фіра» та спеціальний гість свята – гурт «Лама». А ініціатор фестивалю Михайло Головко пообіцяв посприяти, щоб свято замку села Токи стало традиційним. За Україну!